Від слів пані Корнелії перехоплює подих. Жінка зробила те, на що більшість із нас не зважилася б. 19 рік іде, як ми цим першу дитину взяли. За 19 років 39 дітей. Це з своїми власними 6, яких я народила. Жінка з усмішкою на обличчі згадує своє життя та перші пологи. Так як в всіх молодих сім'ях, коли ми побрались, перше саме чекали – це радість, це дитину. Я завжди знала, що в мене буде хлопчик, і це буде Андрійчик. Хоч і казали, ні, дівчинка, ні, кажу, в мене буде Андрійчик. Так і сталося. І після першої дитини незабаром я народила близнят. Ну, були важкі часи, сама була з близнятами, троє дітей. Ну і після того вже не страшно було і 10. Пані Корнелія каже, в той момент відчула, що любові, яка є в ній, вистачить на більше дітей. Звісно, самостійно питання всиновлення жінка не вирішувала, радилась із чоловіком та з сином. Тим самим Андрієм, який сьогодні є настоятелем парафії в Тячеві. Можна сказати, такий поклик від Бога був, якби таке завдання від Господа Бога. Вони дістали, щоб також з іншими дітьми поділяти цю любов, цю опіку, цей захист дітей, щоб вони могли і виростати першочергово в тих християнських цінностях, яких нас також вчили. Вони запиталися мене, на той час мені було 15 років, і я підтримував цю ідею, я бачив хорошу ідею в цьому і також допомагав, чи міг. Я тоді якраз навчався у Виноградові, але коли приїжджав, то завжди так допомагав їм також. Ішов час, каже жінка, а знаків, що їх мрія стати батьками для більшої кількості дітлахів повинна справдитись, ставало все більше. Коли народилась наша п'ята дитина, то в неї проблеми зі здоров'ям було. І я просто пообіцяла Богові, якщо він її вилікує, тоді скільки буду мати сил, здоров'я, я буду теплом зігрівати і ділити те з дітьми, які були покинуті. Не тільки діти з інтернатів, а й з вулиці діти. Тобто діти, які потребують тепла, любові. 19 років тому пані Корнелія взяла хлопчика, якому було 10 місяців, і до 16 років він прожив із названими батьками. Перший раз, як ми взяли свого першого дитину, то нам не рекомендували його, що є хороший, є здоровіший, все. А чоловік каже, здоровий, каже, усиновлять. А чому, каже, ми потрібні? Тобто, і якось так вийшло, що ми взяли дитинку, які ставили в той час ДЦП, муковіцидоз мав, тобто проблемну дитину. Слава Богу, це здоровий хлопчик, і зараз він уже молодий чоловік. Можна сказати, я ніколи не вибирала дітей. У мене були багато ромської національності діти. Діти з такими досить тяжкими діагнозами, не тільки розумово відставши, але і з парезами, дітки із психологічними досить такими діагнозами. І слава Богу, вони всі соціалізувалися, вони всі зараз на ногах, багато створили своїх сімей. Допомогла їм соціалізуватися, каже жінка, саме сімейна атмосфера та можливість мати родину. Відповідно, при такій кількості дітлахів завжди доводилось встановлювати правила у будинку. Одне з них – старші допомагають меншим, але всі вони не діють, якщо нема наступних факторів. Терпіння, любові, любити їх. У мене не було різниці, що це мої діти, це чужі. Я якось приймала, що дитина, яка потрапила до мене, це моя дитина. І за неї я готова була, мабуть, розірвати хоч кого, якщо обідали незаконно мою дитину. Крім того, що були діти, яких я отримувала, ну, як сказати, статусні, у мене весь час за 19 років за це, ну, як то кажуть, завжди знаходили прихисток і діти, які не мали бумаг. Тобто не можна було їм статуси зробити, тому що там з деяких причин не хотілося потім на конфлікти. Можу сказати, що це дві головні речі. Тобто пріоритети життєві за християнськими цінностями і також ця консеквентність, послідовність
у вихованні разом. Тобто приймати батько і мама, що приймали участь у послідовному житті. Також багато сімей, які там, де тільки мама є або тільки батько є. На жаль, у нас такі сім'ї також є, де виховує дитину, зачасту там один із батьків. Але там також треба дивитися цю послідовність і ці також пріоритети. Ну і саме головне, це є, ми дуже багато говоримо про любов, це однозначно, що дитина почувала, що її люблять, що на неї звертають увагу. День захисту дітей для їх родини – особливе свято, адже майже з усіма своїми дітьми вони підтримують стосунки і на великі свята зустрічаються за одним столом. Вона з чоловіком, діти та онуки, яких в пані Корнелії вже 15.